Український виробник представляє миттєві каші Овсянушка. Висока якість за доступну ціну. Поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні у нас на сніданок справжня смакота. А саме овочеві котлетки з сиром сулугуні. Я люблю сир сулугуні за те, що він має приємний солоноватий смак і хорошу текстуру. Будемо готувати. Для приготування овочевих котлеток з сулугуні нам потрібно 1 морквина, пів цукіні, 200 грам сиру сулугуні, 50 грам цибулі зеленої, 1 яйце, 50 грам сухарів панірувальних, м'ята, сіль, перець. Візьмемо мисочку, терку і будемо підготовлювати наші овочі. Для початку візьмемо моркву. Ось так. Після моркви беремо цукіні. Це різновид кабачка. Ось так. І також натремо морковиць. Так. Далі цибулька зелена. Трішки наріжемо. Ось так. Далі візьмемо кусочок сиру. Цей сир дуже популярний в Грузії. Його використовують в дуже багатьох стравах. Наприклад, такі як хінкалі, такі як хачапурі. І всі ми їх прекрасно знаємо і любимо. А сьогодні у нас будуть сирно-овочеві котлетки. Є, краса. Просто дуже гарно, дуже красиво. Далі, трішки солі. Солі небагато. Сир солонуватий. Перець чорний горошком. А далі за бажанням. Я люблю поєднувати різні трави, такі як кінза, петрушка, кріп, м'ята, трішки сушеної м'яти, кінза, кріп і гілочка петрушки. Це також нарізаємо і з'єднуємо з нашими овочами та сиром. Так, все добре розмішали. Додаємо ще яйце. І панірувальні сухарі. Замість сухарів можна взяти звичайний борошно. Нагріваємо сковорідку. Формуємо ось такі кульки. Легенько їх придавлюємо. Чудово. Ось так. Поки смажаться наші котлетки, ми зробимо пікантний і дуже смачний соус. Для соуса 1 перець чилі, 30 грам свіжого імбиру, сіль, перець, петрушка, м'ята, 100 грам оливкової олії. У нас вийшло хороше поєднання. Імбир, перець чилі, петрушка, коріандер або кінза. Заправляємо це сіллю, перцем і оливковою олією. І в цей соус ще можна взяти буквально 3-4 листочка свіжої м'яти. Для кислинки додайте трішки оцту або лимонного соку. Це наш соус, заправка до котлеток. Наші котлетки мають досить ніжний смак і приємну текстуру. Завдяки імбиру і перцю чилі цей смак буде більш відкритим. Спробуйте приготувати такий сніданок вдома і отримати задоволення. Всім смачного, хорошого дня! Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мамо, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.